Мої вітання на календарі 6 травня, середа. У студії працює Світлана Бабуська. Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день, вже знають журналісти М-студіо. Отож, далі дивіться про таке. Послабити чи продовжити? Карантин триває. Державна компенсація? Кому очікувати на допомогу? Мукачівська районна лікарня купує ПЛР-тести на COVID-19 у фірми брата Андрія Балоги. Поки мер Мукачева Андрій Балога розповідає про здійснення лабораторних досліджень на COVID-19 на території Мукачівської ОТГ, його рідний брат ці тести продає. Як стало відомо, молодший син Віктора Балоги, Павло Балога, активно займається підприємницькою діяльністю у частині продажу тест-систем на SARS-CoV-2. До того ж, згадувані реагенти можна використовувати тільки в державних, сертифікованих та приватних лабораторіях з ліцензією МОЗ України. Інформація відкрита та знаходиться на веб-майданчику Clarity Project Info. Зрозуміло, що під такий прибутковий сімейний підряд Андрій Балога терміново закуповує нове обладнання для проведення лабораторної діагностики методом ПЛР, про що пізніше повідомляє на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Деяким мерам було б доцільно слідкувати за тим, що відбувається по всій Європі, де проблеми почалися раніше. На території жодної держави нема такого мера, який би вискакував з конопель. Всі відповідально виконують свої обов'язки і рухаються як один механізм. У нас ті, хто найбільше підтримував президента, щоб його обрали, зараз вже як у фільмі про весілля в Малинівці. Змінили шапки та почали гребсти в іншому напрямку. Правда, незрозуміло куди. На Закарпатті триває активна робота з недопущення поширення коронавірусної інфекції. Так, тестування буде проводити ще одна лабораторія, налагоджена система взаємодії між районами. Черг з приводу проведення ПЛР лабораторних досліджень в області немає. Більше у сюжеті далі. У Закарпатській області відкриває ще одну лабораторію, де проводитимуть тестування на COVID-19 методом ПЛР. Тепер у регіоні будуть діяти три такі заклади. Долучається до тестування обласний центр громадського здоров'я в Ужгороді. Лабораторних центрів ми робимо 178-180 аналізів, то за рахунок приєднання центру громадського здоров'я і їх лабораторних потужностей ми ще на 90 вийдемо на добу. Також голова ОДА додав, що черг з приводу проведення ПЛР-лабораторних досліджень в області немає. Налагоджена система взаємодії між районами. На сьогодні у нас немає черги проведення тест-систем для лабораторних досліджень, які ми збираємо в центрах первинної медицини, в районах, потім привозимо на центральну лабораторію. То ніяких, як кажуть, ні пробок, ні затримань, нетривалих досліджень в області немає. Тим часом кількість підтверджених випадків COVID-19 в області поки не зменшується. Ми тестуємо, чим далі, тим більше хворих ми тестуємо. В кожному випадку виявлення хворого окремо тестуємо вогнище. І тих людей, які контактували з хворим, також для них проводяться ПЛР-тести. Тобто кількість хворих, яка поступово зростає, пояснюється і тим, що ми добре обстежуємо людей, добре обстежуємо вогнище. Після свят великодніх у нас трошечки виросла кількість пацієнтів із-за того, що, можливо, не були дотримані 100% карантинні умови в місцях проживання населення. Але все рівно я маю сказати, що ситуація у нас наразі стабільна. Про це свідчить і те, що основна частина пацієнтів, вона все-таки лікується амбулаторно, а не є в стаціонарі. Ситуація наразі в області утримується на хорошому рівні. Ми бачимо порівняно із сусідніми нашими областями, які є в цьому західньому регіоні, у нас є хворих порівняно з ними менше. Пацієнти з легкими формами перебігу коронавірусної хвороби лікуються амбулаторно. Важкі хворі перебувають у лікарні щонайменше 3 тижні. Варто додати, майже усі хворі на коронавірусну інфекцію, що лікуються стаціонарно, мають двобічну пневмонію. Спочатку, коли поступають хворі, вони майже всі киснево-залежні і майже вони всі потребують кисневої терапії, але після 5-6-денного
їхнього лікування, стан їх в більшості випадків покращується. Щодо лікування, хочу сказати, зразу відмітити, що специфічного лікування не існує. Є протокол, як український, так і міжнародний. Він носить такий рекомендуючий характер, тому що специфічного лікування нема, є посимптомне. І переліковані у цих протоколах, як у європейському, так і в українському, деякі препарати, які можна призначати хворим. Але зразу хочу відмітити, що ми не всім хворим це призначаємо. По-перше, ці препарати ми не всі маємо, особливо противовірусні, що стосується противовірусного лікування, ми не маємо цих препаратів. Є у нас плаквеніл, який використовують при цьому захворюванні. Втім, призначають препарати з обережністю, зважаючи на стан пацієнта та його супутні хвороби. Но щоб убезпечити себе від зараження, лікарі не припиняють нагадувати дотримуватись карантинних обмежень. Адже, на думку медиків, пік захворювання ще попереду. Що більш на середину травня ми можемо бачити вже якийсь пік захворюваності. Після цього, можливо, буде таке плато, рівномірна кількість. Але мусимо тут бути дуже обережні, тому що ми розуміємо, що сприйнятливий є кожен організм, ми ніхто ми не маємо захисту, щеплень немає. Тому так дуже розслаблятися, я бачу по місту, що люди вже трошечки розслабилися, багато машин, вже доїхати неможливо, вже так якби в такий звичайний робочий режим. Людей багато, людей дуже багато без масок. Таке трошечки є побоювання, що це може нам потім обернутися неприємними наслідками. У Мукачеві за добу виявлено 2 випадки коронавірусу. Також 2 людей одужали. Станом на ранок 6 травня шляхом тестування зафіксовані наступні дані. Підтверджено у 2 осіб за добу. 72 осіб протестовано методом ПЛР за добу. Загалом 29 мукачевців одужали з початку епідемії. 90 – кількість захворілих з початку епідемії. 60 осіб хворих на сьогодні. Також стало відомо про те, що вчора, 5 травня, в Ужгороді померла ще одна людина з COVID-19. Інформацію про смерть чоловіка, в якого було виявлено коронавірусну інфекцію, підтвердив директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип. До Центру легеневих хвороб інфікований ужгородець був госпіталізований 27 квітня. Переводом з міської клінічної лікарні у надзвичайно важкому стані. У 53-річного чоловіка, окрім COVID-19, була важка гастроентерологічна патологія, яка і стала причиною важкого перебігу COVID. Зазначимо, що це вже 13-та смерть від коронавірусної інфекції на Закарпатті. Послабити чи продовжити? В Україні вже близько 2 місяців тривають карантинні обмеження. Поки що їхній термін спливає 22 травня. Як на це реагують жителі міста Хуст? Дивіться у сюжеті далі. Жителька міста Хуст пані Любов спочатку введення карантину дотримувалася усіх правил, аби уберегтися від коронавірусної інфекції. Зараз, каже, сидіти вдома просто нема сил, тож дуже радіє, що почали діяти певні пом'якшення. Зараз уже людям всім надоїло, і люди виходять, напевно, вже і без масок. Так наводили якось панічно на людей, дійсно якось всі боялися, всі берегли себе. Я, наприклад, теж за цілий місяць я не була в городі. Спочатку я не виходила. Це як перший раз я вийшла. Такої ж думки притримується і пані Оксана. Жінка каже, берегти себе та своїх близьких обов'язково потрібно. Однак 2 місяці сидіння вдома без роботи та фінансів здоров'я також нікому не додасть. Ну що можна сказати, карантин є карантином, люди можуть одіти маску, а от людям потрібна робота в першу чергу. І я рахую, що не дивлячись на карантин, треба відкрити робочі місця. А от пані Марія каже, взагалі зневірилася в будь-якій інформації про коронавірус. І додає, у продовженні карантинних обмежень взагалі не бачить сенсу. У мене немає жодної людини, котра хвора коронавірусом. Жодної в мене немає людини. Чого не пишуть, скільки вмерло від інсульта, скільки відмерло від рака, чого лише тільки коронавірус? Розбилися на машині, умерли від коронавірусу. Що це таке? Міський голова Хуста розповідає, карантин сильно вплинув не тільки на психологічний стан жителів Хуста, а й на фінансову складову. Сподівається, пом'якшення, введені Кабінетом міністрів України, допоможуть трохи врегулювати ситуацію. На сьогоднішній день, слава Богу, ситуація розрядилася в зв'язку з тим, що є вже і постанова Кабміну, є замміністра дозвіл на
проведення торгівлі на ринках. У нас у місті є, так би мовити, три ринки. Два ринки у нас на сьогоднішній день працюють. Проведена була зустріч, нарада із керівниками цих ринків, де було досягнуто домовленість, і керівники розуміють всю відповідальність і міського голови, і їх як керівників, що повинно бути 3 метри відстань один від одного, повинні бути маски дезінфікуючі, обробляти не більше 10 чоловік, запускати, дотримуватися суворого режиму, щоб не нести потім адміністративну відповідальність за ці всі речі. Попри все, пан Володимир закликає всіх жителів і надалі дотримуватися правил безпеки, аби не допустити спалах хвороби в гості. Не виходити на вулицю без маски та рукавичок, користуватися дезінфектором та без нагальної потреби не відвідувати місця масового скупчення людей. Коронавірусну інфекцію виявили в одного військового та одного контактного цивільного. Йдеться про прикордонника Мукачівського загону. Також стало відомо, що хворіє і його батько. ПЛР-тести вже підтвердили в них діагнози. Загалом минулої доби в Україні 2 нові випадки COVID-19 у представників Державної прикордонної служби в Закарпатській та Сумській областях. У підрозділах провели дезінфекцію приміщень. Пацієнтів направили на самоізоляцію під контролем лікарів. Станом на сьогодні в Україні 4 військовослужбовці одужали, 16 продовжують лікування. Станом на 5 травня у Тячівському районі зафіксовано 16 випадків захворювання на COVID-19. З них 6 у Тячівській ОТГ. Як у громаді діють, щоб не допустити спалаху коронавірусу, та чи є вже ті, хто перехворів цією недугою, дивіться вже у наступному сюжеті. У Тячівській ОТГ вчора зафіксували ще один випадок захворювання на коронавірус. Таким чином, зараз хворих на COVID-19 тут 6. З приємністю можу відмітити, що двоє з них вже є такими, які пройшли цю недугу, тобто є здоровими. В одного з пацієнтів є вже перший негативний тест. На днях очікуємо і другий. Надіюся, що він буде теж негативним. Щоб пандемія України почала активно поширюватися, тут подбали про дезінфекцію місць найбільшого скупчення людей. Це проводиться за окремим графіком по окремих територіях. Я думаю, що це теж дало позитивні наслідки. Щодо приміщень, в яких ми функціонуємо, це і ЦНАП, і наші комунальні приміщення, то тут три рази на день проводиться відповідна обробка дезінфікуючими засобами, які закуплені нами в достатній кількості. Також подбали і про закупівлю достатньої кількості ПЛР-тестів. Ми закупили відповідні тести і перевірили всіх наших лікарів первинної медицини ПЛР-тестом. І з задоволенням теж відмічу, що лікарі на момент перевірки, наші лікарі первинної ланки медицини були здорові. Це радує. Разом із Центром первинної медицини міська рада закупила все необхідне, що передбачається протоколом для безпеки лікарів. Закуплені і халати, закуплені і відповідні маски, закуплене все, я ще раз відмічаю, необхідне. І я надіюся, що в такий спосіб ми збережемо тих, хто на сьогоднішній день є на передовій по боротьбі з цим недугом. Наразі ж в Україні з 11 травня вступають послаблення щодо карантину. Проте міський голова Тячева закликає громадян бути свідомими і надалі дотримуватися усіх необхідних заходів для власної безпеки. Я неодноразово казав і тепер наголошую, все тепер залежить і буде залежати тільки від нас. Тим, які вирішили, що ця хвороба є, але не у нас, я хочу ще раз, дуже добре подумайте, тому що ця хвороба є, вона нікуди від нас, на великий жаль, не пішла, і дотримуватися умов карантину, які визначені Кабінетом міністрів, ми з вами зобов'язані. Я розумію, що це нелегко, я розумію, що це є обмеження, але це є такий виклик часу. І від нього ми нікуди з вами не дінемося.
люди, які у зв'язку з пандемією коронавірусу повністю або частково не працюють, можуть претендувати на компенсацію. Уряд надаватиме допомогу працівникам по частковому безробіттю на період карантину. 22 квітня Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження розміру, порядку надання та повернення коштів, спрямованих на фінансування допомоги по частковому безробіттю на період карантину. Хто ж отримує допомогу, в якому розмірі та що для цього треба зробити, розкаже Ірина Ковальчук. Постанову про затвердження розміру порядку надання та повернення коштів, спрямованих на фінансування допомоги по частковому безробіттю на період карантину, уряд прийняв 22 квітня 2020 року. Розмір компенсації встановлено за кожну годину втраченого робочого часу із розрахунку 2/3 тарифної ставки окладу, але не більше розміру мінімальної зарплати, а це на сьогодні 4723 гривні. Я слышала, що така постанова є, но... У нас некоторых за свой счет отправляют, но я взяла профсоюзный отпуск на одной работе, на второй работаю. Але не всім компенсують, якби працюю дистанційно, день працюю, день вдома працюю. У мене повноцінний робочий день виходить, тому що я якби працюю, я не вдома, я не в відпуску, ні на за свій рахунок. Добре було би. Добре. Але не чула, що нічого не знаєте? Ні, не знаю. Право на допомогу по частковому безробіттю на період карантину мають всі працівники, які оформлені офіційно, крім сумісників та пенсіонерів. Виплачують її роботодавці малого і середнього бізнесу. Суму допомоги по частковому безробіттю на період карантину надаватимуть роботодавці на строк зупинення чи скорочення діяльності, а також протягом 30 календарних днів після завершення карантину. Це малий і середній бізнес – це практично люди, в яких є найманих працівників до 250 осіб. Але… Сюди може питання малий і середній бізнес в Закарпатті звернутися і ті підприємства, які мають більше штатних працівників, скажімо, 400-500, якщо в них дохід прибуток за попередній рік не перевищує, ну, це десь 1,5 мільярда гривень. Аби отримати допомогу, для роботодавця визначений такий алгоритм дій. По-перше, протягом 30 календарних днів з дня зупинення чи скорочення діяльності звернутися до центру зайнятості за місцем сплати ЄСБ. По-друге, підготувати пакет документів і подати у центр зайнятості у зручний спосіб – у скриньку, надіслати пошту або на емейл у форматі скан-копій. Заяву про бажання отримати компенсацію. Він подає копію свого наказу, що він дійсно призупинив діяльність, і він подає довідку від податкової інспекції про те, що він є платником єдиного соціального внеску. І 6 місяців перед тим, як наступив даний момент, він був платником. Список працівників. Протягом 3 робочих днів центр зайнятості перевірить пакет документів. Якщо будуть недоліки, повідомлять роботодавця, який має 5 робочих днів на їх усунення. Рішення стосовно надання допомоги приймає обласний центр зайнятості протягом 3 днів. Якщо рішення позитивне, 3 дні дається на укладання договору між центром зайнятості та роботодавцем про надання допомоги. Всього на даний час подано 160 пакетів документів, в якій більше 2050-2070 працівників. По деяким ще приймається рішення. Центр зайнятості протягом 3 робочих днів після отримання коштів на свій рахунок перераховує їх роботодавцю, який виплачує кошти працівникам у строк не більше, ніж 3 робочі дні після їх надходження окремою платіжною відомістю. Із стабілізаційного фонду державного бюджету було виділено для всього для України більше 4,7 мільярда гривень безповоротної допомоги. Частина теж, бо є ще постанова 307, і частина коштів, більше мільярда, дана нашому фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на період безробіття, поворотної допомоги, тому що коштів на сьогодні, тих, які поступають, для виплати безробітним не хватає. Варто додати, роботодавець щомісяця повинен надавати центру зайнятості відомості про осіб, у яких виникло право на допомогу. Вся інформація та інструкції щодо отримання цієї допомоги розміщена на сайті Державної служби зайнятості. Проте закарпатці можуть отримати консультацію і телефоном.
У Будапешті затримали шикарну ламборджині з повним багажником масок. Про це повідомила очевидиця події закарпатка, яка зараз живе в Угорщині, Інга Деяк. Чоловіка затримали за порушення правил дорожнього руху. Як з'ясувалось, затриманий порушник виявився волонтером. Про нього нещодавно писала угорська преса. Ймовірно, виявлені маски в автівці він перевозив як допомогу. Коронавірус, що спровокував пандемію, міг з'явитися у Європі ще у минулому році. Це підтвердили у Всесвітній організації охорони здоров'я, коментуючи публікації про виявлення інфекції в аналізах пацієнта, госпіталізованого у Франції 27 грудня. Представник ВООЗ Крістіан Лайдмайер закликав всі країни приділити увагу пошуку ранніх випадків COVID-19. Вперше коронавірус у Європі було виявлено 24 січня у Бордо. Про виявлення більш раннього випадку COVID-19 оголосив Ів Коен, керівник реанімаційного відділення лікарні Бобійні під Парижем. Пацієнт, про якого йде мова, потрапив до лікарні ще за 4 дні до 31 грудня, коли медичні служби Китаю оголосили про нову вірусну пневмонію, що обернулася згодом глобальною пандемією. Смертельна ДТП в Іршаві. Під колесами «Мерседес» загинув велосипедист. Аварія трапилася 5 травня близько 15:30 на виїзді з міста Іршава біля АЗС. Як повідомили в поліції Закарпаття, 18-річний водій автомобіля «Мерседес» не впорався з кермуванням та допустив наїзд на велосипедиста. На жаль, від отриманих травм 50-річний чоловік загинув на місці ДТП. 18-річного водія затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру. За фактом смертельної аварії правоохоронці відкрили провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У Берегові чоловік побив хлопця з ДЦП, останній у реанімації. У правоохоронних органах повідомляють, що чоловік у ході сварки наніс інваліду удари в область голови та шиї. Бив із такою силою, що останній потрапив до реанімації. Чоловік – інвалід з дитинства і має діагноз ДЦП. Агресор поводився дивно. Як виявилося потім, він був під дією алкогольного та наркотичного сп'яніння. Пізніше стало відомо, це не перший такий випадок у 30-річного берегівчанина, а про проблеми із законом у нього виникають дуже часто. Та при дивних обставинах йому вдається вийти сухим із води. Місцеві жителі вже повідомляють, що у разі уникнення покарання чоловіка у районі чекає самосуд. В Ужгороді капітально ремонтують внутрішньоквартальні двори, прокладають новий асфальт та облаштовують тротуари. Нещодавно порядкували прибудинкову територію на вулиці Керченській. Зараз закінчують роботи і на вулиці Івана Франка. Величезні вибоїни в асфальті, ями, наповнені водою багнюка та старі потрощені бордюри. Все це залишилось у минулому. Двір біля будинку номер 56А по вулиці Івана Франка відремонтували вперше за 18 років з часу будівництва п'ятиповерхівки. Місцеві мешканці разючими змінами у власному дворі радіють. Кажуть, раніше вибоїни в асфальті доводилось самотужки засипати битою цеглою. Нам будівельники нічого не зробили. Ми як могли своїми силами, так зробили. Ну, тепер дочекалися. Ну, будуть повністю от двір робити, так, і дорожки. Від будинка там буде дорожка, двір, відводи роблять. Ну, я знаю, поки що задоволена роботою, а далі ж побачимо. Двір по вулиці Франка ремонтують із дотриманням усіх технічних вимог. Тут не лише асфальтують дорогу, а й облаштовують тротуари, встановлюють дощоприймачі. Крім того, роблять пандуси до під'їздів. Усе для зручності городян. Зараз ми таку цю роботу проводимо. Це заміна асфальтобетонного покриття, встановлення тротуарів. І це такий наш також вклад покращення благоустрою нашого міста. Загалом за останні 3 роки в Ужгороді відремонтували 82 двори. До кінця нинішнього року влада міста планує відновити ще 14 прибудинкових територій. Берегівчанка підстригла волосся, аби передати його на перуки для онкохворих дітей. РЖБТ Естер Шош повідомила, що ні секунди не вагалася перед таким кроком. Жінка живе у Берегові. Своє волосся зістригла і передала в один із фондів, який займається збором, а потім із них роблять натуральні перуки для онкохворих дітей. Про свій вибір не пошкодувала і це вважає невеликою допомогою задля того, аби дітки не відчували себе інакшими.
мужність, впевненість, сила, міць, героїзм та витривалість – усе це про українське воїнство. День піхотинця сьогодні відзначають в Україні. До привітань наших захисників долучилися і закарпатці. Цьогоріч його відзначають в Україні вдруге. Встановлене указом колишнього президента Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин і підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Дата 6 травня була обрана не випадково. Саме цього дня у 1648 році козаки перемогли в битві біля Жовтих Вод, яка вважається першою переможною у національно-визвольній боротьбі під керівництвом Богдана Хмельницького. Сьогодні ж українські піхотинці мужньо захищають кордони країни на сході. Впевнено виконують складні завдання на лінії бойового зіткнення, дають гідну відсіч російському агресору. Вони – справжні взірці вірності та служіння батьківщині. Вітаю українських піхотинців з святом, святом Юрія в цю чергу. Ну, і дякуємо за те, що вони нас охороняють, нас, наших рідних, наших дітей, жінок і всіх громадян України. Дякуємо за це. Щастя, здоров'я, мудрості, витривалості. Всього-всього найкращого. Сил, терпіння. Дякую, що вони нас охороняють за те, що служать. Дуже гарно дякую їм за все. Хай будуть здорові і все на стражі. А ми їм будемо за них боліти. Вітаю хлопців, нехай бережуть себе і поскоріше додому живими і здоровими. Благодарність, уваження і чувство відповідальності. От і все. Що я можу, як говориться, всі свої чувства, от такі, які у мене визивають ті люди. От і все. Хотелось бы поздравить военных, чтобы их государство не забывало. Постоянно помнило, платило деньги вовремя, ну и подняло им оклады. Все-таки люди входят на грани жизни и смерти, и за это надо платить. Чтобы были здоровы, счастливы, сыты. Счастья, здоровья, успехов, боевых наснах. Хай захищають Україну. Щиро вітаємо нашу 128-му бригаду піхотинців, всіх, всіх, всім здоров'я, миру, злагоди в сім'ях, і щоб всі повернулися додому живими і здоровими. Ми їх всіх любимо, чекаємо і тримаємо за них кулаки. І ми долучаємося до привітань нашого мужнього українського воїнства. Висловлюємо щиру подяку особовому складу та ветеранам піхоти за сумлінне виконання конституційного обов'язку, гідне протистояння російському ворогу, стійкість і героїзм. Дякуємо за свободу, незалежність та мирне небо над головою. Школярам Закарпаття на замітку. Навчальний рік у школах завершиться дистанційно. Про порядок завершення навчання в школах в умовах карантину роз'яснили в Міністерстві освіти та науки України. Календар навчання школярів виглядатиме так. До 31 травня триватимуть заняття. До 1 липня має бути завершений навчальний рік. До 15 червня школи завершують оформлення свідоцтв про здобуття базової середньої освіти, свідоцтв досягнень та табелів навчальних досягнень. Випускники 11 класів отримають документ про здобуття освіти після завершення ДПЕ у формі ЗНО. Якщо учні перших 8-х, 10-х класів не планують навчатися в іншому закладі освіти, школи надсилають копії документів учням електронною поштою, а оригінали документів видадуть у вересні 2020-2021 навчального року, додали в Міністерстві освіти та науки України. Карпат рясно вкриває снігом. Світлину у мережі опублікували рятувальники Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту на горі Піп-Іван. Так, сьогодні зранку, 6 травня, на горі було холодно, мінус 6 градусів. Видимість буде обмежена, адже падав дрібний сніг, вітер північно-західний – 11 метрів на секунду. На сьогодні у мене все, і вже завтра дивіться про таке. Стан захворюваності, поширення недуги, ситуація на ринку праці, особливості під час карантину. Це всі новини, які ми встигли зібрати для вас сьогодні. У студії працювала Світлана Бабуська. Дякую за увагу. Гарного вечора і тільки приємних звісток. Бувайте!